Більше 25 пам'яток архітектури в Дніпрі відтепер під охороною закону і матимуть відповідні візуальні позначки. Історично цінні будівлі отримують спеціальні дошки, а збереження споруд гарантує так званий охоронний договір між міською радою та власниками-користувачами. Останні зобов'язані слідкувати за станом будинку і проводити ремонтні роботи. А ці роботи визначає експертна комісія після обстеження стану на момент укладання договору. Наступною під державний захист потрапить пам'ятка національного значення Дніпропетровська філармонія імені Когана. Із нею охоронний договір мають укласти в 2020 році, каже начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Надія Лиштва. На підставі документу в 2020 році почнеться реставрація будівлі. Також у планах на прийдешній рік розмістити на об'єктах культурної спадщини інформаційні емблеми. Буде створено такий неофіційний сайт, куди будуть вести QR-коди з цих емблем, щоб можна було прочитати про будівлю. Це не будівлі пам'ятки обов'язково, але будівлі з якоюсь історією, з якоюсь цінністю. Вони всі будівлі є пам'ятками, але вони всі можуть стати в майбутньому пам'ятками.